Держава має підтримувати бізнес і створювати усі умови для інвесторів, особливо в умовах пандемії та економічної кризи, заявив голова Верховної Ради Дмитро Разумков під час робочої поїздки на Чернігівщину. Спікер зазначив, що, зокрема, у профільних комітетах на розгляді знаходяться законопроекти про створення системи технопарків та оптимізації ставок ввізного мита на текстильні матеріали. Очільник парламенту відвідав чернігівську швейну фабрику «Елегант». Вона працює з 1920 року. Нині це високоефективне швейне виробництво з сучасними технологіями, обладнанням, з великим різноманітним асортиментом виробів, як то жіночі жакети, спідниці та пальта. Здебільшого продукція йде на експорт до Польщі, Франції, Швеції та Німеччини. Оглянув Дмитро Разумков виробничі цехи та ознайомився з роботою підприємства PET Technologies. Компанія виробляє обладнання та прес-форми для PET-тари. Продукція підприємства експортується до 45 країн світу. Це те, що сьогодні вже 21 рік, але є таким серйозним потужним підприємством, яке постійно також розвивається і досягає нових успіхів. Я сподіваюся, що і в подальшому це буде. І платить достатньо високу заробітну плату для регіону. Дмитро Разумков також зауважив, що безпосереднє спілкування з представниками бізнесу допомагає краще відчути його потреби та проблематику, визначити кроки, що допоможе підприємствам не втрачати людей та розвиватися. В умовах боротьби з коронавірусом, особливо з урахуванням тих кризових ситуацій, які є не лише в Україні, а й в Європі, ми бачимо, що спад економіки ми можемо спостерігати і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні кожен починає боротися в першу чергу за національні інтереси і за євро, долар, гривню. Тому і конкуренція в цьому плані збільшується. На Чернігівщині спікер проінспектував у заклади освіти. Зокрема, відвідав дитячий садок номер 3. Це перший збудований у Чернігові заклад дошкільної освіти за останні 25 років. За словами Дмитра Разумкова, візити до освітніх закладів – це завжди найприємніша частина відряджень. Адже кожному чиновнику необхідно пам'ятати, що він працює заради майбутнього. А наше майбутнє – це діти. В рамках робочої поїздки на Чернігівщину голова Верховної Ради відвідав і Національний історико-культурний заповідник гетьманської столиці у місті Батурин. Статус міста йому було надано у 2008 році. Батурин відіграв значну роль в історії України. У 17-18 століттях місто було резиденцією гетьманів Лівобережної України. У складі заповідника перебуває 39 пам'яток культурної спадщини, зокрема пам'ятки археології, архітектури, садово-паркового і монументального мистецтва. 5 з них національного значення. Серед них палац гетьмана Кирила Розумовського, будинок Генерального суду, Воскресенська церква. Окрім цього, спікер обговорив з представниками місцевої влади питання завершення реконструкції гетьманської фортеці. Нині проєктно-кошторисна документація та експертиза є. Наступного року Батурин стане одним з об'єктів великого будівництва. Перед відвіданими Чернігівщини голова Верховної Ради Дмитро Разумков завітав на Сумщину. Спікер ознайомився з роботою Сумського обласного центру служби крові. Зокрема, оглянув кімнати для підготовки донорів до здачі крові, операційну залу, лабораторію та приміщення експедиції і переробки компонентів крові. За словами очільника парламенту, питання донорства крові та плазми є одним з ключових для держави, адже нині її запасів бракує. А це той ресурс, який на сьогодні дуже потрібен державі. Місто Суми Дмитро Разумков назвав столицею донорства крові в Україні. На тисячу населення тут припадає 230 донацій, коли в інших областях цей показник становить лише 14. Сумський обласний центр служби крові – єдиний приклад державно-приватного партнерства у цій галузі. У 2009 році заклад змінив форму власності на державно-приватну, що дало можливість вкласти понад 3,5 мільйони доларів у розвиток та переоснащення закладу. З травня поточного року центр крові розпочав тестування населення на антитіла до COVID-19 новими європейськими тест-системами. Не лише Україна, а й весь світ сьогодні стикнулися з боротьбою з коронавірусом. І на ваших теренах розробляються механізми, як ефективно, якісно протидіяти цій загрозі. Єдине, що станом на сьогодні достатньо коштовно, треба зменшувати ціну цих засобів лікування та профілактики. Але я впевнений, що спільними зусиллями ми будемо рухати в цьому напрямку.
Голова Верховної Ради також оглянув виробничі потужності заводу пакувальних матеріалів та поліграфічної продукції «Технологія». Підприємство є провідним виробником упаковки для харчової промисловості. Продукція заводу експортується у 63 країни світу, основними серед яких є Великобританія, Іспанія, Франція, Італія, Китай, Литва, Латвія, Бельгія, Азербайджан, Польща, Чехія, Вірменія, Білорусь, Грузія та Молдова. Щорічно у розвиток виробництва вкладаються значні обсяги інвестицій. За роки своєї діяльності товариство залучило понад 300 мільйонів доларів. Є розуміння, що треба підтримувати як національного інвестора, так і залучати закордонні інвестиції. І все ж таки, ну, ми маємо гарний приклад, тут 70% йде на експорт. Хотілося б, щоб все ж таки сальдо платіжного балансу в нас з вами змінювалось в кращу сторону. Для того, щоб це давало змогу нам як державі розвиватися. А якщо буде розвиватися держава, буде розвиватися все пов'язано з країною в цілому.